Шановні викладачі та співробітники коледжу, висловлюємо вам велику подяку за сумлінну працю, браве терпіння, залізну витримку, прекрасну підготовку, щире розуміння і добру підтримку. 4 роки тому кожен із нас прийняв важливе для себе рішення. Це був відповідальний крок, який дав початок новому та цікавому етапу нашого життя. Ми вступили до фахового коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки. І саме з 1 вересня 2019 року розпочався новий відлік нашої студентської історії. Ці 4 надзвичайно насичені роки. 4 роки кропіткої та важкої роботи. 4 роки неймовірної підтримки та розуміння з боку наших викладачів. Ми шукали, розвивали, створювали себе як професіоналів, будували кар'єру своєї мрії. Нам довелося навчатися у непростий час, коли життя ставить перед тобою нові виклики та завдання. І саме в такі моменти усвідомлюється, що ми вже не просто студенти-випускники, ми ті, які створюватимуть сучасну історію нашої країни. І так, це неймовірно відповідально, але водночас дуже здорово та важливо. Розуміючи все це, хочеться сказати лише одне просте, але таке значуще слово. Дякую. Хочеться сказати від щирого серця слова подяки коледжу та всьому педагогічному складу за нашу освіту та фахові знання. Сердечно дякуємо нашим чудовим викладачам за те, що ви є, за те, що вклали в нас чимало старань та ніколи не шкодували своїх емоцій, часу та турботи для нас. Ми чудово розуміємо, що були не найлегшими групами, адже кожному із нас здавалося, що правильно лише те, що думаємо та робимо ми. Дякуємо, що ви знаходили у собі сили вислухати, підсказати, вказати на помилки та допомогти досягнути бажаних цілей. Бажаємо вам, наші дорогі викладачі, довгих років успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму. Хочеться, щоб якнайшвидше настав мир і тиша в нашій Україні, щоб було лише мирне небо над головою, спів птахів замість сирен, і ми знову з вами зустрілися у стінах нашого прекрасного коледжу.